Сьогодні усе частіше ми чуємо такі слова, як енергія, поле, і ми чуємо їх не в контексті фізики чи математики, а в контексті побуту в нашому звичайному житті. Тож давайте трішки розберемося, що таке поле. Вітаю, мене звати Ева, я етнолог, автор сучасної системи знань про сенси і смисли людського життя. І це не просто схеми, теорії і якісь конспекти, це прикладна система знань. А для сучасної людини, тому що в сучасної людини сучасні смисли, сучасні рецепти, розуміння щасливого життя, якого ми всі прагнемо, і повинні бути сучасні техніки. Тож прийшлось для того, щоб допомагати сучасній людині супроводжувати її в сучасному житті, використовувати техніки, які надкороткі, надшвидкі, тому що сьогодні в нас немає часу на психологів, на коучів, на довгі години медитації або якихось аскез. Сьогодні ми потребуємо коротких дієвих технік, які будуть інтегровані в наше життя, які будуть допомагати одухотворяти, оживляти нашу структуру, змінювати, трансформуватися. І без поняття поля сьогодні ці швидкості неможливі. Тож, що таке поле? Поле ми в етнології так чи інакше називаємо і розуміємо під цим поняттям знаючого поля, загального поля, поняття квантового поля. Квантове поле – це термін із квантової механіки, і цей термін багаторівневий, тому що квантове поле не однорідне, в ньому є і енергія, в ньому є інформація, а в ньому працюють певні сили, сили гравітації, електромагнітне є поле, фізичне поле, інерційне поле і багато-багато чого іншого. До цього було багато людей, які використовували поле і досліджували поле. Це був Руперт Шелдрик, який розробляв свою теорію морфогенетичного або соціального поля. Він стверджував, що ми всі включені в єдину екосистему, ми всі пов'язані, і це поле поєднує, об'єднує окремі елементи і таким чином береже цілісність і дбає про ціле. І в цьому полі є інформація про всі елементи, і ця інформація між елементами проходить такий обмін. І він проводив і підводив свою теорію під певні наукові дослідження, як стая риб функціонує, чи стая птиць, як одна мавпа на одному острові вперше помила картоплю в соленій воді і зрозуміла, що така картопля смачніша, так, не зрозуміла, чому на інших континентах. Інші мавпи також вміли це робити. Тобто, як передається інформація, що це таке, багато досліджували і біологи, і фізики. Ми знаємо Володимира Вернадського. Він, до речі, мені здається, навіть українець, принаймні він точно в Українській академії навчався. І він вів таке поняття, як ноосфера. І він так само пояснює, це такий синонім всього, що я вже перераховувала, що ми частина ноосфери нашої планети, що наша планета, як жива бібліотека, має інформацію про те, що було, є і буде. Чому буде? Тому що в квантовому полі немає часу. І тому там інформація зберігається завжди тут, і хто вміє нею користуватися, її використовують. А ми знаємо, що спокон віків були люди, яких ми називали магами, шаманами. Це ті, хто могли читати ці поля, вносити в них щось, запускати певні зміни, впливати, тому що при зміні інформації ми впливаємо і на фізику. Ми знаємо, що так працює гомеопатія, і іглотерапія, і акупресура, і психотерапія, коли ми на якісь тонкі оці речі впливаємо і маємо зміни навіть на фізіологічному рівні. Все це ми збирали, розбирали задля того, щоб зрозуміти, як нам це використовувати в сучасній нашій практиці, як це дуже легко вам давати. І тут Евріка, да, тому що знайшли ще одне знання поля. Це процеси, алгоритми, які прописані в усіх живих системах, і всім живим системам вони придатні, да, якби їм належать. Це аутопоетичні процеси. Аутопоетичний
біологічний процес. Це словосполучення із біології, це здатність живої системи на саморегулювання, самовідновлення, самостілення. І якщо нашому тілу чи нашій планеті, і теж жива система, дати благоприємні можливості, благоприємний простір, то тоді ці процеси активуються і запускаються. Підпишіться на канал з тонким наміром, що підписуєтесь на канал, який приносить щастя. Тобто не треба бути магом, не треба бути гуру, який знає 100% будову Всесвіту і всі процеси, які відбуваються в людині. Треба просто створити певні умови. І от малогії ми вчимо атмологів, як ці умови створювати. Це атмостан, один із законів квантової механіки функціонування поля. Це закон спостерігача. При правильному спостеріганні, а це безоціночність, присутність, любов, цікавість, нейтральність, такий стан презентності. Ми можемо активувати це поле, в якому якраз і запускаються ці процеси. І в цьому полі є великі прошарки нашої інформації про нашу структуру особистості, про наш характер. Про історії і все, що ми з вами проживали в цьому житті, про програмне забезпечення, яке нам передали наші предки, про польову інформацію нашої душі, тої тонкоматеріальної структури, яка уживляє нашу систему, і в неї також є свій вібраційний фон, і також є своя інформація, яка зберігається в таких архівах, які називають хроніки Акаші. І вся ця інформація, вона з однієї сторони розкладена по поличкам, з іншої сторони, вона вся поєднана одна з одною по резонансу. Тому, коли з нами щось відбувається, ніколи немає одної якоїсь причини. Причина завжди буде лежати на всіх рівнях у вашому характері безпосередньо. Характер зараз я кажу про наші якості, про нашу систему мислення, систему суджень, тобто в полі вашого біоандроїда, да, яке там у вас безпосереднє налаштування, хто ви там стали, да, в процесі своєї життєдіяльності. Є це особистісні такі характеристики. Є фізіологічні характеристики, тому що наш характер багато в чому залежить від нашого темпераменту. Темперамент – це фізіологія, його змінити неможливо, тому також ми детерміновані біологією. Є інформація не тільки нашого тіла, а, як я вже сказала, і наших предків, і нашої душі. І, на щастя, да, поле, яке знає, що таке гармонія, в якому є прописи сакральної геометрії, сакральної математики, а є знання, де б система, в якій версії зараз була, якби не всі ті складні компенсації, які вона розробила після того, коли з тими чи іншими складнощами стикалася. І тому ми можемо сказати, що ми сьогодні щасливі люди. Нам не потрібні фахівці, які про нас знають краще, ніж ми про себе. І це неможливо, бо кожна система унікальна, кожна система неповторна, кожна система цілісна, кожна система має усі ресурси для зцілення, для прогресу, для того, щоб жити наповну. Тільки треба, як я вже сказала, вміти знати, як запускати певні процеси в полі задля того, щоб система зцілювалась, налаштовувалася, і відповідно до запиту ми працюємо з тим чи іншим рівнем інформації, відповідно до того фокусу уваги, з яким людина до нас звертається. Так, сьогодні, да, ми в атмології використовуємо квантові техніки, які з однієї сторони це древні, глибокі духовні практики, з іншої сторони, вони вже оформлені і прописані під алгоритми знання, як працює квантове поле. За рахунок цього ми в рази, в десятки, в сотні, мабуть, можна було б сказати, да, використовуючи знання роботи поля, прискорюємо процеси трансформації. Тож, сьогодні нам треба знати з вами світ, в якому ми живемо. А сьогодні нам треба цікавитися не тільки новими марками айфонів і що відбувається з сучасними технологіями,
технологіями, які покращують якість нашого життя. А нам також треба цікавитися, як сконструйований цей світ, які в ньому закони працюють, як запрацює закон резонансу, закон спостерігача, колапсування хвилі, багато чого іншого. Ці прості знання можуть дуже легко пояснити, що відбувається в нашими процесами тими, які ще вважалися тонкоматеріальними, містичними, езотеричними, психологічними, ментальними, всього того, що можна було якось вирахувати і опрацювати старими техніками, які не були такі довершені, як сьогодні. Тож ми сьогодні щасливі, що маємо стільки можливостей в різних сферах нашої життєдіяльності, але центральна сфера цього всього – це ми. Це якість нашого усвідомлення, якість нашої гняні, наших знань, наша лінза світосприйняття, рівень точки зборку інформації, якою система живиться, як вона дивиться на світ. Тож, ми сьогодні проходимо свій апгрейд, і я щаслива з вами ділитися тими знаннями, які в нас є. Тож, будь ласка, пишіть, запитуйте, уточнюйте, поточнюйте, будемо потихеньку рухатися в цих розуміннях, в цих поняттях. Ну, а зараз так дуже коротенько про квантове поле, про те, що воно таке і як ми його використовуємо в технології.